перед цим, нагадаю, Володимир Зеленський оголосив, що розпускає Верховну Раду. Тож, якою була реакція самих депутатів і, власне, коли ж відбудуться дострокові вибори до парламенту, з'ясовувала Тетяна Попова. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Отак одразу у вітальній промові перед численними гостями і, звісно, перед депутатами новообраний президент оголошує про розпуск парламенту і дострокові парламентські вибори. Гучна, резонансна, але цілком очікувана заява. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. У вас на це буде 2 місяці. Зробіть це і повісьте медалі собі. Непогані бали на дострокові парламентські вибори. Реакція депутатів не забарилася. Наша команда цілком і повністю готова до дострокових парламентських виборів і, без сумніву, ми в них приймемо сильну участь. Але ще цей парламент мусить зробити свою роботу. Перше, треба прийняти невідкладно новий закон про вибори, який буде без корупції, без підкупу. Спокійно ставляться до рішення розпустити парламент і у фракції партії «Блок Петра Порошенка». Це право президента, він ним скористався, взяв на себе політичну відповідальність, він має на це право. Рішення про розпуск парламенту прокоментували і в опозиційному блоці, і там також готові до виборів. Рішення президента, якщо такий указ з'явиться, вони не оскаржуватимуть, але не виключають. До суду можуть скаржитися інші депутати. Може бути якісь звернення в судебну інстанцію, и там как-то будет рассматриваться этот указ, будет рассматриваться там. Я думаю, что что-то такое будет, потому что, еще раз повторюсь, это решение не совсем выверено юридически. Ну, откройте Конституцию, там все сказано. Ви не будете долучатись, якщо там низка депутатів будуть звертатися до суду і визнавати? Мы не будем, мы будем готовиться к выборам, мы пойдем на выборы. Нам все одно, коли вибори. Ми до виборів готові. У нас сильна програма, сильна команда. Це рішення не юридичне, це рішення політичне. Воно було прийнято, і його прийняття було очевидним ще пару тижнів тому. Олександр Вілкул, народний депутат, опозиційний блок. В радикальній партії погоджуються, підстав для розпуску Ради немає, але додають, що готові йти на дострокові вибори, оскільки це вимога суспільства. Але першочергово вимагають змінити виборче законодавство. Про це Олег Ляшко написав на своїй сторінці в соцмережі. Президент Зеленський запросив мене на консультації про розпуск Ради. Конституційних підстав для розпуску Ради немає. Це чисто політичне рішення. Але ми йдемо на дострокові вибори, бо цього очікує суспільство. Однак, щоб українці знову не були обмануті, треба негайно змінити виборчий закон, скасувавши мажоритарку як головне джерело політичної корупції. Олег Ляшко, лідер радикальної партії. У партії «Народний фронт» розпуск називають винятково політичним рішенням. Однак на дострокові вибори теж збираються. Заява президента Зеленського про розпуск парламенту є винятково політичним рішенням і не має нічого спільного ні з правом, ні з Конституцією. В інавгураційній промові не було нічого про порядок денний змін у країні, а лише про те, як на хвилі тимчасової популярності зайти до Верховної Ради. Цим і зумовлене рішення президента про дочасні вибори. Партія «Народний фронт». В ЄС уже заявили, вони очікують, що розпуск парламенту відбудеться згідно букви закону, а дострокові вибори будуть вільними, справедливими і такими, що заслуговують на довіру. А от думки українських політологів щодо законності розпуску Ради розділилися. І є думка, що процес розпуску парламенту не минеться без судових позовів. Бо це питання з юридичного погляду, мовляв, суперечливе. Для распуска Верховной Рады нужны серьезные основания. То есть в данном случае все пляшут от отсутствия коалиции. Отсутствие коалиции признано на законном уровне 17 мая.
у депутатов есть 30 дней на создание новой коалиции. Если они ее даже не создадут, то 17 июня истекают все сроки для ее распуска. За полгода до вступления в силу новой Верховной Рады у этой Верховной Рады есть иммунитет на распуск. И президент не может ее распустить. Його колега, політолог Володимир Фесенко, навпаки переконаний, що підстави розпускати парламент є. Якщо президент новий оголосив розпуск Верховної Ради, далі питання технічно-юридичне, указ президента, де ми побачимо дату дострокових парламентських виборів і запуск всіх відповідних процедур. На мій погляд, єдиний, хто може завадити проведенню цих виборів, це лише Кабінет міністрів України, якщо він не визнає указ президента і, відповідно, не дасть грошей на проведення дочасних парламентських виборів. Аби розпустити Раду та розпочати виборчий процес, заяви з трибуни недостатньо, потрібен указ президента, кажуть нардепи. Наразі Володимир Зеленський його ще не підписав, натомість запросив керівників фракцій на консультації щодо розпуску парламенту. Вони відбудуться в адміністрації президента завтра зранку. У комітеті ж виборців кажуть, кінцева дата проведення дострокових виборів залежить від дня офіційної публікації президентського указу. Якщо документ з'явиться і буде опублікований до цієї середи, то дострокові вибори можуть відбутися 14 липня. Якщо ж після 22 травня, то ймовірна дата – 21 липня. Тетяна Попова, Наталія Заморська. Сьогодні. Канал Україна.